будівель пошкоджені уламками ракети в Підгаєцькій громаді, чи є травмовані та загиблі. Актори, нацгвардійці та священники читали вірші. В Тернополі відзначили 209-ту річницю від дня народження Кобзаря. До дня народження Тараса Шевченка вивчив уривок його поезії. Поранений військовий Пол Огілві у Тернополі вивчає українську. Під час нічної масованої ракетної атаки уламками ракети пошкодило 5 будинків. Така інформація від обласної військової адміністрації. Зокрема, позаду мене житловий будинок, у ньому пошкоджений дах, а також будинок культури. Він наразі не діючий, у ньому вибило вікна та двері і також пошкодило дах. Поблизу місцевого будинку культури чергують поліцейські. Місце обгородили стрічкою. Сюди прийшов житель села Михайло Дояк. Розповідає, прокинувся о 3:30 ранку. Згодом почув 4 вибухи. Каже, його будинок не пошкодило, але в сусідів вибухова хвиля вибила вікна. Без 15:15 ну, твоє грохнуло і я встав. Бігом я біг на двір, взяв ліхтарку. Я не думав, що то. Я думав, що десь далі. О. А то я поки сюди прибіг, то ще 3 вибухи там було, в тій стороні. Власник найбільш пошкодженого будинку говорити на камеру відмовився. Знімати житло всередині заборонив. У сусідньому домі заміняють вікна та латають дах. Галина Грабовецька каже, під час вибуху в хаті нікого не було. А коли приїхали на місце, побачили на подвір'ї уламки ракети. Бокове вікно, там ми вже тільки що поміняли. І дах теж подіравлений. Але на дах там ще шифер не розподіляють. Треба буде, не знаю, як ми маємо то. Теж, бо то вже хати не дуже такі нові, то вже трохи трудніші. Вона, але що робити? Допомагає сусідам Ольга Сміх. Каже, її хату не зачепило. Мені просто вікно пішла сильна хвиля вогню. Тоді за хвилину, може до хвилини часу пішов другий такий сильний удар. Я до чоловіка кажу, вставай, бо напевне... Може, дрони, може, щось таке, то не подібне на таке, щоб десь здалеко, то ніби в нас десь в селі тут. За словами Ольги, сусіди ховалися в її підвалі. Серед них і власник найбільш пошкодженого будинку. Коли ця дитина прибігла до мене, каже, в мене немає ні вікон, ні дверей, ні нічого. Я думаю, він, певне, щось жартує дитина. Кажу, що сталося? Каже, такий, каже, сильний удар був, що, каже, в мене повилітали вікна, двері, все. І я кажу, ну добре, ви сідайте всі коло мене, то будемо сидіти, будемо говорити. А чоловік одягнувся, і тої сусідки, чоловік, і не пішли дивитися зразу, що там сталося коло тої хати. Жителі села викликали поліцію та рятувальників. Вони обстежили місце події. Працювали й представники СБУ. При Тернопільській районній військовій адміністрації створили штаб з ліквідації наслідків. Фахівці задокументували всі пошкодження. Це в основному вікна, двері, покрівлі будинків. Загалом впродовж ночі росіяни випустили в напрямку України 81 ракету. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, пошкодження в Підгаєцькій громаді будівлі не були частиною критичної чи енергетичної інфраструктури. 2:39 ночі була оголошена повітряна тривога по всій Україні. Зокрема, в Тернопільщині ця тривога тривала близько 4 годин. Під цілями була критична і енергетична інфраструктура. Проте в 5 ранку, відповідно, в Підгаєцькому районі Тернопільської області було пошкоджено 5 будинків, з них 4 нежитлових, 1 житловий. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Діти, наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, слава України! Аби відзначити 209-ту річницю від дня народження Кобзаря, тернополяни зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вони читали вірші поета, долучився нацгвардієць Іван Перетядько. Поезія Тараса Григоровича Шевченка, вона осідає в душі, як то кажуть, достатньо глибоко і запам'ятовується від того легко. Його творчість стала невід'ємною частиною України. Неможливо уявити Шевченка без України і Україну без Шевченка. Представники місцевої влади поклали квіти до пам'ятника Кобзарю, священики відправили молебень. Подай, Господи, рабу твоєму Тарасу і сотвори йому вічною пам'ять. Він
більше 100 літ назад засіяв добрі зерна любові, які по сьогодні є прикладом для наших воїнів на передових. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Разом із сином прийшла вшанувати Тараса Шевченка тернополянка Лілія Мандій. Символ, пророк, дійсно людина дуже велика, яка передбачила і настільки всього в житті віддала для України. І особливо в ці часи потрібно вшановувати таких людей. І нам, напевно, що зараз дуже потрібні якісь такі люди, які ведуть народ. І якраз вчили вірші на сьогодні. Чималий у яру ставок, зелений на горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і дом геть собі на над водою простяглося. На вшанування прийшла і переселенка з Херсонщини Оксана Двігуліна. З окупованого міста Генічеськ в Тернопіль вона переїхала півроку тому. Для мене дуже зараз важливе це свято, тому що я півроку була в окупації. І тому після таких, що відбувається зараз в країні, я почала наново читати нашу історію, наново вчити її, можна так сказати, тому що побачила своїми очами, що таке Москва. Тому я зразу, як приїхала до Тернополя, пішла до бібліотеки і почала читати і вчити навіть українську мову. Не знаю, наскільки це добре в мене виходить, але я намагаюся. Богдана Савицька, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль. Окупайте, то вставайте. Калдани повріта, вражю золю кровню, волю окропіті. Боєць Великобританії Пол Огілві прочитав уривок вірша Тараса Шевченка «Заповіт». Так він долучився до проєкту Суспільного, організованого до Шевченківських днів. Пол Огілві під час боїв за Україну отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію у тернопільській лікарні. Уже 2 місяці боєць вивчає українську. Ти повинен практикувати багато слів. Якщо практикуватися кожного дня і приділяти хоча б по 6 годин, тоді поволі приходить розуміння мови. Я лікуюсь у палаті разом з українцем, і це допомагає практикуватись. Мені легше вивчати українську, бо тут є люди, які не з України. Британець каже, деякі теми українською мовою вивчати легше, ніж англійською. Українська мені видається простішою, тому що англійською, коли ти хочеш кави, ти мусиш вжити 3 слова, щоб чіткіше пояснити людині, що тобі потрібно. А українською достатньо 1-2. На заняттях вивчають побутові предмети та речі, якими користуються військові на фронті, адже Пол планує повертатися на війну, розповідає Віра. І важливо, ми вивчили жовтий скотч, і там синій скотч, зелений скотч. Тому що це елемент, який дуже важливий власне під час бою для військових знати оце слово. Віра каже, займається з Полом 3 рази в тиждень. На заняттях практикують розмовну та письмову українську. Будь-яке слово, яке ми вивчаємо, наприклад, сьогодні ми вивчили структурку «мені ж треба щось», то ми обов'язково ще його напишемо. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Руслана Наум – старша сестра звільненого з полону Ігоря Душеньки. Хлопець служить у Національній гвардії України з 18 років. На момент, коли почалася повномасштабна війна, він перебував у Маріуполі, розповідає Руслана. Вже 24-го числа, це такий дзвінок, коли він дзвонить, пропадає зв'язок. Я передзвонюю, він не піднімає вже, а потім заходжу в Viber і бачу там повідомлення. Починається справжня війна. І тоді дуже страшно стало за нього. Він був на Азовсталі, але він нам цього не казав. Він просто казав, я тобі не можу сказати. Згодом родина дізналася, що Ігор був поранений в руку. Був такий час, він пропав на 2 тижні. Ми не знали, що ж з ним, де він. Пізніше він з'явився, казав, що його поранили, забрали в госпіталь. Після того він далі пропав. Перед полоном Ігор востаннє виходив на зв'язок 18 квітня минулого року. 18-го числа він останнє слово написав «все норм». І потім зв'язок з ним пропав, а вже через місяць нам подзвонили з Червоного Хреста,
З частини подзвонили, сказали, що підтвердження є, що брат в полоні. Ну, і ми тоді з полегшенням так здихнули, бо знаємо, що добре, що живий, нічого, поки в полоні, але живий. Коли юнак перебував у полоні, родичі отримали повідомлення про його загибель. Присилають нам смс-ки, збіги ДНК знайшли. Ну, і з одного боку, у нас шок, бо ми не знаємо, як це так таке може бути. Дзвонять і кажуть, знайшли тіло. Потім ми почали здавати ще повторні ДНК-аналізи, і теж дуже довго на них чекали. Пізніше один знайомий, який з братом був в полоні, дуже нас обрадував, сказав, що він зі мною був, каже, я з ним спілкувався, розказував, що вони робили. 7 березня, каже Руслана, отримали звістку про те, що Ігор звільнений з полону. Згодом їй зателефонував брат. Він каже, я живий, все зі мною добре. Я кажу, куди вас везуть? Нас везуть в Київ. Родичі спілкуються по телефону. Зараз Ігор перебуває на лікуванні. Каже, тут так добре. Каже, тепло, матрас, каже, м'який. Каже, нагодували нас, каже, добре. Тепер Руслана чекає на зустріч із братом. Лілія Лобр, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Добре. На даному занятті відпрацюємо роботу собаки по сліду. Це слід проложений в нас, давність 40 хвилин. Даний військовослужбовець зараз буде ставити собаку на слід і подивимося, як вона працює по сліду. Здається, нюхати запаховий предмет. Шукаємо. Ну, що вона вже пішла по сліду. Володе! Пускай рука, рука пускай. Походи з нею. Дай! Володець! Добре. Першою завдання на тренуванні виконувала собака Багіра. З нею займається кінолог Артем. Дана собака Ротвейлер 2018 року. Її перспективи цієї собаки – це є слідова робота, пошук людини, вибірка людини. Собака спеціалізується переважно з конвоюванням. Дана собака справу має зі спецконтингентом. Такі заняття тривають до 4 годин. Собака має за запахом знайти людину та затримати її. Кінолог Антон проводить загальне тренування з вівчаркою на ім'я Бета. Військовослужбовець працює з нею вже рік. Лежати. Стоять. Ні, стоять. Сидіти. Молодець, добре. Привіт! Молодець! Добре! Іди гуляй! Іди гуляй! Це Бета, німецька вівчарка. Зараз має 4 повних роки, вона 19-го року народження. І ми з нею займаємося конвоюванням. Тобто це конвойна собака. З приводу занять, все по стандарту, це загальний курс слухняності. Тобто такі прості команди, більш навіть домашні, сидіти, лежати, стояти. Трохи складніше – це навички захисту, це атака, затримання і знерухомлення людей. Ну і, звісно, це спеціальний курс, слідова робота. Кінологи займаються собаками щодня, розповідає начальник кінологічної групи Іван. Кривий собака, перш за все, для кінолога це є побратим, так і друг. Кінолог більший час проводить службовою собакою на службі. Свої собаки використовуються як на службі з охорони громадського порядку, так і на службі сконвоювання осіб. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Thank you.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.